Ми розглядаємо основні етапи розробки веб-додатку або веб-сайту. Взагалі-то його умовно можна розподілити на такі кроки, як планування, дизайн, розробка, постпродакшн, так званий. Ну, це, наприклад, три кроки, якщо це скорочено. Але ми більш детально сьогодні поговоримо про це. Отже, створення сайту – це трудомісткий тривалий процес, який відбувається в кілька етапів, в міру проходження яких ідеї замовника перетворюються в реальний функціонуючий сайт. Розробку сайту можна порівняти з будівництвом будинку, де мають послідовно бути виконані визначені етапи – від проєктної документації, закладку фундаменту до внутрішньої і зовнішньої обробки приміщень. Етапи розробки проєкту, як правило, виконуються послідовно, тому вкрай важливо дотримуватись черговості етапів і розуміти, що будь-які несподівані, неузгоджені заздалегідь зміни чи вправки можуть значно вплинути на ефективність роботи. Робота над кожним етапом слід проводити в строгій відповідності з приведеними нижче етапами розробки веб-сайту. Ну і перший етап, який ми з вами будемо розглядати – це етап проведення визначення цілей та проведення досліджень за наданою темою. Ну, я, мабуть, трохи колір. Так, не туди, а додав. Трохи колір зміню. Це найважливіший етап створення сайту, оскільки не можна досягти мети, якщо її немає або неправильно визначено. Від цілі буде залежати весь подальший процес створення сайту і кожен його етап. А правильно поставлена мета – це вже половина успіху. А перш ніж приступити до розробки, необхідно проаналізувати тему, вивчити сайти потенційних конкурентів. Надалі це допоможе в створенні власної концепції. А після цього необхідно розробляти технічне завдання. Розробка сайту є доволі складним процесом, який вимагає детальної інформації про майбутній проєкт. І для досягнення повної взаєморозуміння із замовником необхідно правильно складене технічне завдання, в якому будуть відображені всі поставлені частки. Процеси створення такого проєкту проводяться поетапне узгодження виконаних робіт, що дозволяє зробити сайт, який відповідає всім вимогам клієнта. На цьому етапі розробник спільно з замовником визначається з умовами щодо реалізації проєкту. Складання технічного завдання з попередніми вимогами до сайту, визначення рамок бюджету, оцінювання фінансових можливостей клієнта, формування команди розробників, узгодження часу на реалізацію проєкту. Технічне завдання, як мінімум, має містити такі пункти, як тип сайту, ми вже розглядали, які вони бувають, лендінги, візитки, каталоги, корпоративні сайти, комерційні платформи тощо. Структуру сайту, які сторінки повинні бути на сайті. Функціонал сайту, тобто наявна система пошуку, каталогів, стрічки новин та таке інше. Стиль дизайну – витриманий, молодий, в темних тонах, кольорні гами, потребу створення нового бренду, тобто логотипи, слогани, фірмові кольори, шрифти та таке інше. І до наступного третього етапу відносять етап технічних аспектів. На цьому етапі визначається архітектура сайту, файлова та логічна структура сторінок. Архітектура сайту є основною організацією клієнтської та серверної частини сайту, їх взаємозв'язок та зв'язок з кінцевим користувачем. Створення архітектури сайту є першочерговим етапом його проєктування. Ну, може, трохи надамо.
перший варіант, перша частка – файлова структура. Друга частка – це чітка оформлена система організації різних файлів. Продумана і зручна файлова структура допомагає розробнику оптимізувати роботу, а також буде зрозумілою для інших фахівців, що працюють над проєктом. Логічна структура сайту уявляє собою внутрішній устрій сайту або його кістяк, розташування сторінок, розділів, підрозділів, додаткових матеріалів. І першочерговим завданням розробників є створення стрункового порядку з хаотичного скупчення інформації. Отже, рухаємось наступним етапом. Це етап розробки макету дизайну сайту. Цей етап поділяється на декілька підетапів. Спочатку це генерація ідей дизайну. Набір ідей надається замовнику у вигляді ескізів з текстовими поясненнями. Розробка попереднього макету дизайну головної сторінки. Вона може відрізнятися від усіх інших. А виправлення зауважень замовника, якщо такі є. Доробка макета до завершеного вигляду. Розробка внутрішніх сторінок за аналогічним алгоритмом. У макети повинні бути промальовані всі блоки, які будуть на сайті. Якщо до моменту розробки дизайну текстові та графічні матеріали ще не готові, можна використовувати довільний текст, але не можна залишати в макеті порожні місця, тому що не буде зрозуміла загальна картина. Наступний етап – це етап так званої верстки. Залежно від цілей завдань сайту, верстка повинна задовільняти деяким вимогам. І зазвичай це кросбраузерність. Ну, теж будемо, мабуть, це сюди надавати перелік. Це що це має на увазі? Мається на увазі, що сторінки повинні однаково відображатись в популярних браузерах. Наприклад, Mozilla, Chrome, Edge, Opera, Safari та таке інше. Адаптивність під різний розмір екрана, мається на увазі екрани якихось TV, моніторів, екрани планшетів, екрани мобільних пристроїв, ну, взагалі це все, але бувають якісь додаткові вимоги, наприклад, розробка для смарт-годинників та чогось іншого. Ну, це обговорюється окремо. Гнучність верстки, тобто можливість легко додавати або видаляти інформаційні блоки на сторінках. Швидкість праці та обробки коду браузером. Це теж є важливою часткою. І під час валідації ви можете перевіряти та дивитись, а у мілісекундах скільки часу займає завантаження той чи іншого сторінки або розділу вашого сайту. Це є важливим, тому що інколи користувачі можуть не дочекатись того, як ваш сайт завантажиться, і підуть з нього раніше, ніж це потрібно. І таким чином ви можете втратити ваших користувачів. Валідність, відповідність до різних стандартів веб-розробників та таке інше. Семантична коректність.
тобто логічне і правильне використання елементів мови, мови розмітки гіпертексту. А отже, це приблизно те, що стосувалося цього етапу. А наступний етап, який ми з вами розглядаємо, етап програмування встановлено на систему керування контентом. Це чисто технічний етап, на якому реалізується весь функціонал сайту. Вимоги до цього етапу визначаються в технічному завданні. Системи керування контентом найбільш часто використовуються для створення та підтримки і наступної праці з веб-сайтом. Тому що для того, щоб керувати сайтом на підставі таких систем, не потрібне знання технічного характеру, там, знання якихось мов та таке інше. І частіше за все сам замовник далі та спеціалісти від замовника мають змогу, ну, якісь менеджери керувати наповненням цих сайтів, адмініструванням та таким іншим. Наступний етап – це саме наповнення контентом сайту, який розробляється. На цьому етапі відбувається наповнення професійним контентом. Всі матеріали сайту, будь то текст чи графіка, повинні вписуватись в загальну концепцію сайту, відповідати його цілям і задачам. Тестування сайту та виправлення помилок. Тестування працездатності сайту може проводити як розробник, так і замовник. Ну, найкращий варіант – це спільне тестування нашого веб-проєкту. Після цього етапу відбувається етап публікації сайту в інтернеті. Взагалі-то розробка сайта можлива або в хмарному сервісі, або на локальній персональній техніці. На етапі публікації обирається доменна адреса, хостингова площадка, розгортання адміністративної частини або системи управління контентом. Фізичне переносення інформації, здійснюються тестові перевірки вже в реальних умовах. І останній етап – це етап просування сайту і реклама в інтернеті. Після остаточного завершення робіт над сайтом потрібно залучати на нього відвідувачів. Для просування та популяризації сайту можна використовувати контекстну, банерну рекламу, пошукову оптимізацію, просування в соціальних мережах та інші методи. Або, можливо, надати та наняти спеціалістів з різних методів просування в соцмережах та таке інше. Отже, ми розглянули основні етапи веб-розробки і далі ми трохи детальніше зупинимось на деяких з цих аспектів. Ну, по-перше, визначення цілей та проведення досліджень. Спочатку ми з вами повинні розробити або зрозуміти основне завдання нашого сайту. Процес створення сайту починається з усвідомлення того, що сайт є інформаційним майданчиком та необхідним інструментом для популяризації справи замовника. Це може бути бізнес, наукові дослідження, літературні твори,
клуби за інтересами тощо. З спонукальними мотивами до розробки сайту є або його відсутність, або нездатність існуючого сайту вирішувати актуальне для замовника завдання. Причини непридатності сайту можуть бути різними. Наприклад, незручна структура сайту, якийсь старий, не дуже модний дизайн, відсутність системи управління сайтом або інші мотиви. Таким чином, усвідомлюючи проблеми, клієнт має чітко сформулювати цілі завдання проєкту, а також критерії оцінки досягнення цієї мети. Правильна постановка завдання і чітке розуміння кінцевої мети – запорука передбачуваного ефективного результату. Цілі – це очікування, перспективи, які можуть справдитись наслідок певних дій. Всі цілі повинні бути вимірними, досяжними та обмеженими в часі. Чітку відповідь на питання, чи досягнута поставлена ціль, можливо отримати по закінченні певного часу, відведеного на їх досягнення. А серед цілей ми з вами можемо розглядати наступне. Це так, я трохи, мабуть, збільшу розмір наших цілей, щоб їх, можливо, теж трохи було побачити на екрані. Це підвищена популярність ресурсу або компанії, підтримання позитивного іміджу, збільшення кількості відвідувачів, клієнтів і партнерів замовника, контакт з цільовою аудиторією, надання для неї необхідної та актуальної інформації, оперативна взаємодія з відвідувачами, клієнтами і партнерами, просування ідей, товарів, послуг за допомогою інтернету. Трохи детально звернемось до етапу обрання тематики сайту. Для визначення тематики потрібно врахувати кількість людей, що цікавиться даною темою, та кількість подібних сайтів конкурентів. Чим більше сайтів з подобною темою висвітлюється в пошукових системах, тим менше користувачів буде на сайті клієнта, тим складніше буде залучати відвідувачів. Кількість сайтів з певних тем сягає мільйонів, і всі прагнуть бачити свій сайт на перших позиціях. Для того, щоб успішно конкурувати, слід розробити свіжі ідеї, які спроможні забезпечувати високу відвідувальність. Під час аналізу сайтів конкурентів завданням будь-якого сайту є втримання відвідувачів і змусити його робити ті дії, заради яких сайт був створюваний. Щоб по-справжньому зацікавити відвідувача, сайт повинен бути не просто один з багатьох, а повинен стати один з найкращих у своїй ніші. Саме з цієї позиції варто приступати до аналізу сайтів конкурентів. Аналіз дозволить оцінити мінуси і плюси проєктів подібної тематики. Це може бути зовнішній вигляд, зручність його дизайну, структуру, зрозуміла логіка навігації, або зміст сайту, повнота і доцільність поданих матеріалів та наочність матеріалу. Ну і працездатність наявних сервісів. Це пошук, зворотний зв'язок та інші варіанти, які дозволяють залучати та цікавити користувачів. Аналіз сайту конкурентів можна витягнути, з аналізу можна витягнути корисну інформацію про рівень виконання та його рекламну стратегію. Також дослідження конкурентних ресурсів може принести багато бізнес-ідей для власної практики. Аналіз рекламної стратегії конкурентів – непросте завдання, яке вимагає певних витрат часу,
значного досвіду в області SEO-оптимізації, search engine оптимізації для пошукових систем. Важливим для створення успішного сайту є аналіз контингенту людей, на чию відвідуваність він найбільше розраховує. Необхідно виявити основні потреби цільової аудиторії, після чого впорядкувати її за ступенем важливості. Аудиторію любого сайту в загальному можна поділити на цільову, побічну та випадкову. Цільова аудиторія – це відвідувачі, на яких розрахований проєкт, яким повинен бути цікавий наданий матеріал. Побічна аудиторія – це різновид цільової, але не настільки явно вираженої. Це люди, які заходять на сайт за побічними запитами, що певним чином збіглися з тематикою сторінки. Вони заходять на нього. Якщо це не цільовий клієнт, то він піде майже одразу, якщо цільовий, може залишитись. З цього випливає, що побічна аудиторія – це теж цільова аудиторія і варта уваги. Випадкова аудиторія сайту – це люди, які заходять за випадковими нетематичними запитами, які чомусь потрапили в топ пошукової системи. Така аудиторія здебільшого інтересу не представляє, зазвичай це люди просто покидають сайт. В залежності від того, як саме матеріал буде містити сайт, який матеріал буде містити сайт, можливо спрогнозувати загальні риси представників цільової аудиторії, скласти так званий портрет клієнта. Це впорядкована інформація про пересічного представника цільової аудиторії. Вік, стать, соцрівень, життєві інтереси. Згідно цим слід визначити кольорну гаму, стиль сайту, скласти відповідні тексти, подачу матеріалів і рівень спілкування. Етап складання технічного завдання складається від того, що ми визначаємо типу сайтів. А на сьогодні типи сайтів збігаються до декількох базових, там лендінг, візитка, каталог, корпоративний сайт в інтернеті. Ну, ми вже про це говорили, що лендінг – це посадкова сторінка велика. І зазвичай нам потрібно знати, що переход до лендінг сторінки зазвичай здійснюється через емейл-розсилки, соціальні мережі, рекламне посилання в пошуковій видачі. Такі сторінки створюють для вузької аудиторії, їх головним завданням є отримання уваги користувача на конкретному повідомленні та подальша конвертація в клієнта. У порівнянні з сайтами лендінг має особливості, тобто зосередженість користувача на одну мету або дію, максимальна стимуляція користувача зробити цю цільову дію, збільшення числа потенційних споживачів, посилення ефективності рекламної кампанії, тобто зростання конвертації до 10 або 15% і відносно невелика вартість розробки, адже це лише одна сторінка. Наступно сайти-візитки, зазвичай 4-5 сторінок загальної інформації, яка надає ознайомчі відомості про компанію або приватну особу. Особливості – це лаконічність, інформативність та індивідуальність. Основні розділи такого сайту – загальні відомості, опис, основні завдання і цілі компанії, послуг, товар, перелік послуг і товарів, що надаються компанії з можливо коротким описом, загальні відомості для покупців – це, наприклад, наявність прайса або переліку товару чи послуг, та і контактні дані. Головними цілями візитівки і ознайомлення потенційних клієнтів з компанією, надання інформації про послуги, товари, а також контактні дані для зв'язку з компанією. На сьогодні візитки розробляються разом
з бізнес-сторінки в соцмережах, і вони мають між собою перехресне посилання. Сайт-каталоги – це наступні типи. Вони містять повну інформацію про компанію та електронний каталог її послуг чи продуктів. Відвідуючи сайт, можете знайомитись з прайсами, описами товарів, послуг, переглянути фотографії та звернутися в компанію для здійснення покупок. Такий сайт може збільшувати кількість продаж за рахунок доступу до повної інформації про продукцію та послуги тих споживачів, які територіально віддалені від компанії-виробника. Корпоративний сайт – це може бути розширена версія сайту візитівки. Як правило, цей сайт може складатись з необмеженою кількістю сторінок, і власник може поширювати, розширювати, доповнювати контент. Містить загальні інформаційні блоки про компанію, послуги, продукцію, контактну інформацію. Залежно від напряму дії присутні інші блоки, що інколи потребують програмування. Блоки новин, статей, блогів, пошуків по сайту, онлайн-консультації, обговорення питань у чаті, інтерактивні карти, реєстраційні форми, форми замовлення послуг або розсилання новин. Корпоративний сайт є динамічним і потребує програмування або використання систем керування контентом для підтримки працездатності. Необхідно спеціально навчена людина, що має навички користування адмінчастинами. Інтернет-магазини більш ніж просто сайт. Це складні платформи, які потребують професіонального командного підходу. І є вимоги до сучасних інтернет-магазинів. Вони повинні бути зручні для користувачів, багатоплатформені і насичені якісним контентом. Важливою частиною інтернет-магазинів є наявність модулів взаємодії з користувачами, зручність перегляду, способів переглядів товару, підбір аналогів або супутніх товарів, статистика за популярними товарами, опції додавання до кошиків, зрозумілий інтерфейс кабінетів персональних, історія замовлень, порівняння обраних товарів, можливість додавання відгуків, рекомендацій, спілкування з консультантами, зручні способи оплати та доставки. Технічне обслуговування інтернет-магазинів вимагає цілої команди фахівців різних спеціальностей. Це контент-менеджери, програмісти, дизайнери. Для успішного розвитку бізнесу важливим є застосування інтернет-реклами, маркетингу, відпрацьовані схеми оплати, доставки та гарантії у разі отримання неякісних товарів користувачами. Тобто повинна бути ще кол-центр з різних питань та якась юридична підтримка. Під час процесу обрання стилю дизайну варто враховувати особливості проєкту, для якого розробляється сайт. Тематики майбутнього проєкту, цільові аудиторії, тобто вікова група, основна соціальна та статева приналежність, освіта, коло інтересів, очікувані емоції від дизайну сайта. Кожен проєкт є особливим, де у розробці потрібно підходити індивідуально. Для створення успішного проєкту потрібен нестандартний підход з помірною часткою креативу. Сучасні основні стилі веб-дизайну надають можливість реалізувати творчі ідеї, створювати і використовувати нові свіжі стилі. Тренди веб-моди швидкоплинні зазвичай, і тому перед розробкою сайта варто ознайомитись з останніми новинками, стильними і кольорними тенденціями, поданням інформації та сучасними засобами зв'язку. Цей перелік може бути тільки доповнюватися та з часом змінюватися. Важливою часткою є під час розробок
обертям кольорової схеми для сайту. Вибір кольорової гами безпосередньо залежить від його вибору, точніше, безпосередньо залежить успішність сайту і позитивне сприйняття відвідувачів. Вибір кольорної схеми сайту можна робити навмання, але слід звернути пильну увагу на вдале поєднання кольорів, що відповідає бізнесу, бренду або особі. Знайти ідеальне поєднання кольорів може стати складним завданням для певного дизайну, що відповідатиме вимогам клієнта, а й в той же час може бути у тренді. Отже, ми з вами будемо обирати кольорну схему на наступних підставах. Ну, перше, це особливості фірмового стилю. Наздоблення сайту повинно відповідати його тематиці та фірмовому стилю компанії. Наприклад, для солідного корпоративного сайту дизайн повинен бути строгим та лаконичним. І навпаки, якщо сайт присвячений організації свят, то яскраві та веселі кольори швидше сподобаються потенційному клієнту. Наступна. Фізіологічна і психологічна особливість цільової аудиторії. Комфорт для відвідувача створює умови для позитивного сприйняття інформації. Вдало підібрані кольори задають бажаний настрій і сприяють запам'ятовуванню веб-ресурсу. Кольори сайту не можуть бути дратівливими і не напружувати очі. Потрібно забезпечити достатній контраст між фоном та звичайним текстом і не використовувати надмірну кількість кольорів. Розуміння кольорної психології буде відігравати важливу роль в успішному дизайну сайту. Кольорна психологія – це теорія, що пояснює, як певні кольори впливають на свідомість та переконують людей у прийнятті певних рішень. Згідно з дослідженнями, люди приймають підсвідоме рішення щодо продуктів протягом перших 90 секунд перегляду. І на 90% це рішення засноване на кольорі. Наприклад, червоний кольор є одним з небагатьох кольорів, здатним миттєво привернути увагу людини. Тому великі надписи «Розпродаж» в магазинах завжди пофарбовані саме червоним кольором. Для дизайнерів існують мільйони відтінків на вибір, які можливо комбінувати. Але для вибору правильних кольорних комбінацій для дизайну сайту існує багато чинників. Враховування цього сприяє вибору кольорної схеми, яка протримується протягом тривалого часу і буде пасувати як до тематики, так і до очікувань певної аудиторії. Ми можемо побачити приклади ось таких, бачите, елементів, і всі, ну майже всі повідомлення, які є у тренді та у топі, це розпродаж саме у червоних кольорів. Отже, далі ми трошки поговоримо про етапи вибору кольору для сайтів. Частіше за все у нас буде декілька базових кольорів. Це, по-перше, основний колір. Він, як правило, використовується в більшій мірі, та ним можна виділяти основні заголовки та важливу інформацію. Вторинний колір, який буде виділятись другорядно за важливістю інформації.
акцентований колір. Це важливий інструмент для привертання уваги відвідувача. Він повинен бути контрастним, виділятися і на основному, і на фоновому кольорі. Та так званий фоновий колір, який переважає на сайті, заповнюючи вільний простір, він повинен взаємодіяти зі всіми вибраними відтінками та не відволікати на себе увагу. Ми з вами вже знаємо, що існують класичні кольорні схеми, які допоможуть у виборі гармонійно поєднаних кольорів. Якщо розглядати кольорні схеми, то ми знаємо, що є монохромні з відтінками одноосного кольору, є аналогічні, тобто три кольори, що знаходяться поруч на кольорному колі, взаємодіючі кольори, з двох кольорів, що знаходяться на протилежних сторонах кольорних кол, додаткові розщеплені тріади та усі інші, та ті, які ми з вами перелічували, ми з вами вже з ними знайомі, можемо їх побачити у хмарному сервісі від Adobe, Adobe Colors. Тобто ось цей перелік кольорних схем, ви бачите, як вони виглядають під час перемикань, ви зможете їх побачити. Аналогічні кольори на кольоровому колі є на невеликій відстані, використовують один основний колір і суміжні з ним кольори. Взаємодіючі кольори, ми їх бачили ось тут, використовуються діаметрально протилежні кольори згідно спектра кольорового кола. Додаткові розщеплені, якщо ми з вами ось таким чином використовуємо діаметрально протилежні кольори і колір суміжений з одним з цих протилежних кольорів. Так звані тріади. Ось вони використовують три діаметрально протилежні кольори згідно спектрального кола, ну тобто 120 градусів. А ще у нас існує так званий тетраедр, використовують чотири діаметрально протилежні кольори згідно спектрального кола, тобто під 90 градусів у нас є кут. Ну і ми зараз знаходимось на лідері серед побудов кольорних схем сервіс Adobe Colors, color.adobe.com. Даний ресурс дозволяє створювати палітри на основі обраного кольору чи завантажуваного зображення. Для використання представлено великий архів палітр інших користувачів. Є бібліотеки, до яких можливо звертатися. Є шаблони, якими можливо користуватись, шукати та таке інше. Перемикачі від різних кольорових схем. Якщо ви користуєтесь сервісами Adobe, ви знаєте, як з цим сервісом працювати. І сьогодні ми з вами ще раз поговоримо трошки про характеристики кольорові. Де обирати кольори ми вже знаємо. Характеристики кольорів ми ще раз трошки пояснимо. Будемо використовувати
ось таке кольорове коло, яке містить розмежування кольорів, які поділяють на холодні та, наприклад, гарячі відтінки. Холодний зазвичай сіний-зелений, гарячі зазвичай червоні відтінки. Бачимо шкалу градацій. Гарячі кольори веб-дизайну викликають почуття тепла та пристрасті. Вони агресивні і сміливі, привертають увагу, а тому їх використовують для критично важливих повідомлень, іконок та іншого. Холодні кольори привносять прохолоду, підходять для витримання тематик нічних, сумних або водних. Вони не агресивні, заспокійливі і несуть строгість і холод. Які базові характеристики існують та використовуються? Температура, так звана. Температура. А всі існуючі кольори можна розділити на три групи з точки зору температури. Це теплий, червоний, оранжевий, жовтий, холодний, зелений, синій, і нейтральний, чорний, білий. Використання кількох тонів, що є різними за температури, наприклад, червоний і білий, дозволить створити достатньо динамічний, але логічно комбінований контраст. Відтінки і тіні. Відтінки утворюються додаванням білого до кольорового, а тінь навпаки додаванням чорного. Відтінки і тіні дозволяють створювати монохромні кольори і палітри шляхом додавання різної кількості білого і чорного. Насиченість, тон та світло, тобто Hue Saturation і Brightness, HSB кольорова схема. І ми з вами можемо, ну, я трохи ось таку штучку вам продемонструю, яка про це говорить, що кольори розділяються з насиченістю тоном та освітленням. Насиченість дозволяє зробити колір багатшим і темнішим. Поняття світло-блакитне або темно-зелене має на увазі насиченість. Тон визначає відмінність від основного кольору. Тобто основні кольори – це сім колір радуги. А, наприклад, зеленувато-блакитний. Та освітленість визначає колір по відношенню до чисто білого, наскільки він яскравий або тьмяний. Повертаючись до характеристик, ми ще розглядаємо контраст. При підборі кольорів для палітри завжди варто відбирати як мінімум дві контрастні кольори. Досягнення потрібного контрасту між кольорами є необхідною умовою для того, щоб вийшов хороший дизайн. Та сьогодні ми ще трохи подивимось щодо парад під час обрання. Кольорових палітр. Ну, парада. До вибору кольорної палітри на сайт слід підходити дуже серйозно. Не варто сприятись на власне бажання. Слід враховувати смаки цільової аудиторії за допомогою кольорів, поєднувати їх потреби з цілями сайту. Для створення читабельного тексту необхідно використовувати контрастні кольори, що приворне увагу потенційного клієнта. Для отримання контрастних кольорів ми можемо використовувати сервіс Adobe Colors. Тут існує структура Accessibility Tools, де ви можете обрати кольорове кольори для тексту та тла для того, щоб вони були більш контрастними. Під час обрання кольорів існує автоматичний аналіз. Під кожним з цих ланок ви бачите. Якщо ви бачите надпис «Fail»,
тобто невдача. Контраст може бути підобрано невдало. Якщо ви бачите PES, тобто пройдено, автоматика згодна з тим, що ви обрали грамотно кольори для тла та кольори для текстової частинки. Не варто зловживати надмірною кількістю кольорів. Краще підбирати поєднані між собою відтінки. Для вибору гармонійної палітри допоможуть спеціальні сервіси та приклади оздоблення сайтів, дизайнів популярних сайтів. Слідкувати за трендами ми також можемо, використовуючи сервіс Adobe Colors. У нас є перемикач трендів, де ви побачите приклади робіт, які є у сучасних трендах. Таким чином, ви можете дивитись на тренди в сфері моди, на тренди в сфері графічного дизайну, цифрових ілюстрацій, розробки інтерфейсів, архітектур, ігрових дизайнів та багато іншого для того, щоб бути у курсі сучасних тенденцій, для того, щоб бачити, які кольори в трендах використовуються для різних потреб, будь ласка, дивитись ці сервіси. Кольорна схема сайту створює загальний настрій подачі ресурсу. Як наслідок, впливає на популярність ресурсу, прибуток та конверсію ресурсів. А на сьогодні з цього приладу, мабуть, усе. Дякую вам за увагу.